життя за 60 секунд. Поїхали! Отже, друзі, літо тільки розпочалось, а ми вже для вас з порадами того, як зробити його кращим. Якщо це літо для вас прогнозовано буде сидіння в офісі, є кілька способів, які допоможуть максимально весело провести час. Читайте уважніше, щоб ваше літо не стало надзвичайно нудним. Отже, вживайте фруктову воду. У звичайнісіньку воду додаємо ягоди та фрукти, і цю суміш краще залишити в холодильнику на ніч, а самісінького ранку на вас чекатиме чудовий напій, який додасть бадьорості на весь робочий день. А також це наближить вас до відпочинку на пляжі. Друга порада. Літнє меню. Ніякої важкої їжі для організму. Їмо якомога більше овочів та фруктів, ніякого фастфуду та іншої шкідливої їжі. До слова, рекомендується обмежити себе у вживанні солодкого, що я, в принципі, сьогодні починаю. І третє. Не обідайте в офісі. Виберіться нарешті з цього офісу та беріть колег, біжіть в кафе або, можливо, беріть свої яскраві контейнери для їжі та пообідайте просто у парку. Ось такі, друзі, поради для кожного з нас. Я сподіваюся, вони будуть корисними і цікавими. А ви спробуйте примінити і розказати нам, чи вийшло у вас і наскільки це було цікаво.